Продовжимо нашу передачу від першої особи. Нагадаю для вас із задоволенням, як і завжди, працює Сергій Дойко, В'ячеслав Кредісов, доктор економічних наук, заслужений економіст України, заступник, власне, міністра оборони України у 5-6 роках. Є нашим наступним гостем, пане В'ячеславе. Я вас вітаю. Доброго вечора, щиро я дякую, що завітали. Прошу, будь ласка, проходьте. Так, пане В'ячеславе, давайте ж, я ж не даремно вас побачив, я зразу думаю, уточню у вас. Кажіть. Хоча я, звичайно, сам знаю відповідь на це запитання, ну, з точки зору свого, так би мовити, погляду, як не фахівця. А до вас, так, державна власність все ж таки чи приватна власність? От що це? Чи тут залежить від, я не знаю, від сфери, від напрямку діяльності, від ситуації? Прошу, будь ласка. Що краще, куриця чи яйце? А воно як подивитися, розумієте? Я не знаю країн, де тільки державне, я не знаю країн, де тільки приватне. Це обов'язково мікст такий. Мікст, у так. Кожному випадку, кожна країна має свій шлях, свою історію розвитку. Здебільшого, все ж таки, поступово приватна набирає більшу вагу, але вплив державної власності обов'язково присутній. Є якісь певні галузі, які ніколи не приватизуються, тому що це тоді вже питання національної безпеки і таке інше. Тобто там велика кількість питань. Я подивився нещодавно на вашій сторінці у Фейсбук. Ви так усміхалися, зустрілися з київським міським головою Віталієм Кличком. Про що говорили, якщо не секрет? Ну, по-перше, ви там написали так красиво, ну там робочі моменти, можна в будь-якому настрої, в піднесеному так само. Ну це супер, що у вас і в пана Кличка піднесений настрій був, але про що ж, очевидно, говорили? Знаючи вас, ви точно якісь серйозні питання порушували? Прошу, будь ласка. Ні, відверто, це була робоча зустріч в кабінеті у мера міста Києва, разом з його заступником, разом з його радником. Ми розмовляли тему, яка вже 15 років на Україні обговорюється. Так. Це тема застарілого житла і його реконструкції. Ну, для всіх, щоб розуміли ті, хто нас з вами бачить. Да? Значить, на сьогоднішній день, от якщо ми кажемо тільки про Київ, так, більше ніж 500 000 киян живуть в, от ми називаємо їх хрущовками. Так, це так. Ми навіть не розмовляємо про теми, які старі ці будинки. На 70% ці будинки знесені. Вони не знесені, вони зношені, старі, так. Вони зношені. Їх треба обов'язково щось ремонтувати. Але на це потрібні шалені гроші. Так. По оцінкам міжнародних спільнот, плюс-мінус 250 євро, плюс-мінус. Це має бути на 1 метр, аби зробити щось, реновацію. Тому один з механізмів, який у всьому світі робиться, це реконструкція. Що робиться? Оце ділянка, велика, там великий район. От так. Ми обговорювали, скажімо, стару Дарницю. Так. На старій Дарниці існують будинки, які будували полонені німці. Та там ще сталінки якісь є. Там і сталінки, там і двоповерхові, і чотирьохповерхові будинки, так, є, в яких дерев'яне перекриття, там стоять димоходи такі. Тобто там реально ми розуміємо, що жити важко на сьогоднішній так, день. Так. Київська влада постійно витрачає гроші, які? Наші з вами бюджетні гроші. Ну, це очевидно, так, так. І от як працює ця система у світі? Це обов'язково державні програми, по яким, скажімо, от береться територія. Традиційно люди, якщо живуть, от, скажімо, стара Дарниця, ну, вони мало намагаються кудись приїхати. Вони намагаються тут вже отримати. Тому, якщо поруч буде побудовано нове житло, вони здебільшого залюбки приїдуть. Ну, тим більше воно як краще. В Україні поки що заблокована ця система. Чому? По-перше, нема грошей, а треба, щоб держава виділяла на те, щоб первинні це були. Чи залучати приватне партнерство? От ми, до речі, обговорювали з Віталієм Володимировичем, до речі, тему приватно-державного партнерства не тільки стара Дарниця, і Сирець теж саме, і на Нівках теж саме, і Шевченківському районі, тобто і Солом'янський район, де ще один заступник НЕПОП займається там цим, це там приймається. Знаю, так, тобто так, так. Є велика кількість територій, яка потребують щось зроблено. Як працює у всьому світі? Німеччини, скажімо, виділяються гроші, так, великі, для того, щоб будується житло. З державного бюджету гроші. Інколи з державного, часто, в тому числі і приватно. Тобто це є мікс приватне і державне партнерство. От на Україні не існує поки система. Чому? Тому що, перше, у нас є проблемний закон, по якому для того, щоб люди відселились з цього старого будинку, треба, щоб проголосували, увага, 100%. Непрацюючий механізм. В Німеччині 60%,
В Москві, наскільки мені відомо, там 50 плюс відсотків, тобто десь 70 відсотків по-різному. Тобто більшість в будь-якому випадку, а вже меншість, да, і тоді при всій повазі, менш, да, вона йде да. Якби прислухається до більшості. Причому є обов'язковий механізм, ніхто насильно не забирає. Якщо у тебе є 100 метрів, скажімо, то ти отримаєш по коефіцієнту там 130 чи 150. Тобто не менше. Не, точно більше. Точно більше. Точно більше. Більше того, ти отримуєш в новому будинку. І питання в тому, що це стає небезпека старий будинок для всіх мешканців, а зараз тоді безпека стає. Отак існує. На Україні це перша проблема. Закону нема. Але зараз ми на цю тему досить активно працюємо з депутатами, щоб змінити ці зміни. Депутати як взагалі? Розуміють важливі ситуації? Вони розуміють, що це соціально такі складні питання. Чому? Тому що все, що зв'язане з людьми, як правило, буде хтось, хто каже, я проти. От достатньо одного проти, щоб він кричав. Тому здебільшого депутати люблять голосувати за те, щоб от всі за. Ну, от, скажімо, 2 плюс 2 – це 4, 4. От за це давай за. Ага. А от коли щось більш складне, це тому там, але ну, знаходимо компроміс. Ні, ну та людина, яка буде проти, очевидно, треба ж просто в неї поцікавитися. Да. Мером, в яких умовах мером, вона живе? З мером ми розмовляли про те, що ми, скоріш за все, ближчим часом проведемо в стінах мерії презентацію оцього проєкту. Ми його назвали «Стара Дарниця». Це вже один з перших проєктів, де побудовані так звані перші стартові будинки, де навіть 20 квартир виділено для тих, от якщо домовляються в конкретних інших будинках, люди переселяються сюди. Тому що навіть на цій території... Це... Пане В'ячеславе, це державний рівень, це така штука, муніципальний так, бюджет, так. Очевидно, це все не потягне, хоча в столиці бюджет непоганий, давайте відверто скажемо. Наскільки, з огляду на останні політичні події, я розумію, ви не любите про політику, але без цього тут ніяк. Наскільки от останні ці всі політичні події, ми ж знаємо, да, президент, мер, прем'єр-міністр, і тут національний рівень, а без державного фінансування тут ніяк. Наскільки оце тут негативно може на це все позначитись? Бо ви можете будь-які в мерії презентації робити, якщо держава і уряд, і той такий парламент, а там монобільшість, не забуваємо, не сприйме важливість цього питання, нічого не буде. Мені здається, що є якісь питання, які байдуже, хто ти, червоний чи зелений, але ти, як правило, скажімо, питання там національної безпеки. Ні, ну це ясно. Чи питання так. Покращення рівня життя людей. Угу. Бо це, я вам назвав тільки в Києві ця проблема, зрозуміло. Така ж проблема в інших містах. Абсолютно, абсолютно. І що відбувається? Радянський Союз будував велика кількість, але зараз ніхто це не підтримує. І тому це питання, воно дійсно на рівні держави, воно потребує вирішення. От, ну просто як кольоровий там такий, щось він покаже чи не покаже. Це такі так звані листи, детальні плани території. В камеру туди покажіть. На яких да, от малюють там білий і блакитні. Це да, ті території, які території це штука дуже серйозна. Да, які можна за відсутності будувати. Генерального плану нового, да? А старий він діє. Да. Але він такий старий, що ніхто тому вже і не ще знає, єдине, як що ми зробили таке ж робочу групу на рівні Київської міської ради, так. Все, що зв'язано з депутатами міськради, і пан Бродський, пані Ермоленко, там досить велика кількість вони приймають участь, і це теж дуже позитивний момент. Позитивно, тому, так. Відповідаючи на ваше запитання, я дуже сподіваюся, що політика тут не має гальмувати ситуацію. Я дуже на це сподіваюся. Ну, принаймні, ми допоможемо, щоб вони, тому що бізнес, він гнучкий, він знайде формати тут, і тут для того, щоб якось порозуміння, тому що це потрібно. Натяк зрозуміло. Тобто і там можна розмовляти, і тут можна розмовляти. Молодець, Сергій Дойко, молодець. Так, я знаю, що молодець, бо я просто трошки ж... Розумний вже, досвідчений. Ні, це добре, що ви зустрічали. Досвідчений. Ну, я зараз вам тоді кину пару моментів, да? Нас часу вистачить. По-перше, мені дуже приємно, що ви зустрічалися з київським міським головою, да? І головою Київської міської державної адміністрації. Я просто пам'ятаю, як свого часу на одному з комунальних підприємств там ледь не в чорний список вас занесли, такого наліпили на вас. А тепер ви бачите, все-таки справедливість, я так розумію, є, правда? В житті є справедливість, пане В'ячеславе? Точно є. Точно є. А тепер один приклад. Я просто пам'ятаю цей момент, і щось мені на думку зараз спало. Працював я на тому ж таки комунальному підприємстві колись на телеканал Київ. І уявіть ситуацію, просто людина почула в ефірі на моїй передачі
сепаратистські погляди від гостя. Це я вам до вас, як скільки всього на вас тоді накидали. Да? Тільки зараз ми бачимо, що це все була інсценуація, маніпуляція і відверта брехня. Я по-іншому не скажу. Так от, людина почула, що гість моєї передачі висловлює в ефірі сепаратистські погляди. Він телефонує на гарячу лінію Кабінету міністрів. З гарячої лінії Кабінету міністрів йде на заступника профільного київського міського голови, пані Хонду. Пані Хонда спускає на департамент інформаційної політики. Департамент інформаційної політики на телеканал Київ, я пишу 4 пояснювальних записки, потім беру участь в комісії постійній з питань інформаційної політики, роз'яснюю, що такого не може бути, бо я слухав цей фрагмент, де людина почула сепаратистські погляди, коротше, за місяць, замість того, щоб чим займатися, щоб займатися нормально веденням передач, я тільки бігаю по всім комісіям і пишу пояснювальні записки. Знаєте, хто був той гість? No. Колишній міністр економіки України і нинішній радник президента України Тимофій Милованов. Сепаратистські погляди. Це я вам до справедливості і до брехні. А тепер далі йдемо. Але вибачайте, можна маленьку ремарку? Прошу. Справедливості тестує, але якщо ти опускаєш руки, нічого не повертається само собі. Тобто 100%. Ніколи не здавайся. Ніколи. Ніколи не здавайся. Це ви праві. Там консенсус, я розумію, є. Тепер на національному рівні, якщо консенсус буде і оці всі законодавчо будуть прописані речі, то тоді вже якось процес стартоне. Я так розумію, ми так, пане Вячеславе? Хочемо, ми запропонували Київському міському голові, щоб це була ініціатива, так званий державний експеримент. Це правильно. Тобто на рівні навіть не обов'язково закон, достатньо постанову Кабінету міністрів для того, щоб окремо взяти район чи два райони, спробувати показати. І тоді можна показувати в інших тобто містах. Тобто ви вже приклад покажете, так, як це може функціонувати, як це може працювати. Ми це робимо. Так. Ми намагаємося взяти, допомогти, змазати оті складні моменти, які потрібно там їх змазувати треба. Тобто, щоб юристи писали, от, наприклад, юристи Верховної Ради перевтомлені, там у них велика кількість. А тут хтось починається. Бізнес, як правило, це бере на себе, тому що він розуміє, що це конче необхідно. І тому приватне державне підприємство – це конче необхідна позиція. Ну, і, до речі, другу тему ми обговорили, що ви перепитали у міського голови. На сьогоднішній день дуже важко працює те, що називається містобудівні умови та обтяження. Чому? Тому що от свобода слова в Україні зробила так. Сьогодні ти можеш критикувати кого завгодно, як завгодно, де завгодно. Так. В принципі, в моєму розумінні, що дуже правильно робить зараз міський голова і його команда? Вони роблять таким чином. Будь-яке так зване потенційно складне питання, вони роблять громадську раду, яку до того, як прийняти рішення, от виносяться, щоб там обговорили плюси, мінуси, підсказали, а після того вже приймати рішення. Тобто це правильна позиція з точки зору не тільки міського голови, але потенційна політика, тому що він розуміє, що навіщо, щоб хтось йому казав, а чому ти прийняв таке рішення? Тому що от коли президент підписує закони, так він підписує, да, але до цього Верховна Рада колегіальна наша, яка бо завжди, давайте відверто сказати, колегіальна думка, вона завжди більш розумна. Тому дивіться, що якщо взяти погляди. Київраду, там теж ж комісії профільні і різні, так? І все одно квінтесенцію підпису, да, київським міським головою Київради, паном Кличком, є колегіальне рішення Київської міської ради. Але там же ж політики купа, ви ж знаєте. Там ОПЗЖ, тут слуги, тут тобі батьківщина, там тобі єдність. Ну, там це таке. Там от європейська солідарність і удар, отам от іде. Хоча вони, звичайно, ну там без одного голосу в них контрольний пакет, без одного голосу. Там 31, а там 29. Тобто ніяк не вистачає до 61-го. Але все одно, там же ж іде політика. Погодьтесь. Місто Київ на сьогоднішній день – це приблизно третина української економіки. Тому економіка має вплив на політику. На політику, як правило, знаходять рівні. І якщо так казати відверто, на рівні Верховної Ради здебільшого там така гостра політична боротьба. Ну так, ви праві. На рівні місцевих рад, не тільки міста Києва, але й інших. Скажімо, там я маю деякі відношення до там Івано-Франківщини, там ми теж робимо якісь проекти, в тому числі там на Калущині. Так от на рівні, як правило, депутатів міської ради, як правило, там більш простіше. Чому? Тому що люди розуміють інтереси саме своєї території, ну, об'єднаної територіальної громади. І це позитивний момент. Оці депутати, які були обрані, да, від тих округів, то вони ж, очевидно, так само мають з вами на контакті бути і взагалі якось в процес цей... Так. Тому що людей, я так собі уявляю,
все одно треба їм ще не раз, очевидно, да, оце все пояснювати. Тому що, от бачите, я просто, не даремно ж я згадав оцю ситуацію. Ви пам'ятаєте той ефір, я його дуже довго буду пам'ятати, до кінця своєї професійної кар'єри, коли я двічі вас запитував, і ви сказали, не буду я цього робити. Ну, я вважав, що професійний журналіст має запрошувати гостя і запитувати, дивіться, про вас пишуть те-то, те-то. Кажуть, що ви там збираєтесь когось там кудись там виселяти. Скажіть мені в прямому ефірі, ви будете це робити? Ви говорите, ні. Почекайте, і ще раз повторюю запитання. Скажіть однозначно відверто, будете це робити? Ні, ви сказали, я сприйняв, все, крапку поставили. То і тут, мені здається, людям треба пояснювати, що якщо це така площа, то не менша буде. Так, бо ви скажете так. Одне, а там, дивись, на практиці може бути інша, то це треба просто людьми постійно спілкуватися, правда? І, до речі, справедливості раді, це ж не проект там В'ячеслава Кредісова, це велика кількість різних груп, і в тому числі... Ну, люди ж скептично до цього ставляться, погодьтесь, правда? І в тому числі, про що я хочу сказати, депутатів міськради, от, скажімо, я хочу подякувати там Вадиму Іванченка, який дуже активно теж допомагає мені у цьому питанні, Дмитро Калініченко, це Голосіївський район, Дарницький район, Юлія Ермоленка, Шевченківський, Олександр Бродський. Тобто це депутати міськради, які точно розуміють, що це питання не конкретно бізнесового інтересу. І це позитивний момент. Причому три депутати з чотирьох, яких ви назвали, вони і попередні скликання були депутатами, і одна ні. І, то, важливо, бо я там просто всіх дивіться, знаю. Вони всі з абсолютно вони різних... знають вони, матеріал. Так, вони так. З абсолютно різних політичних фракцій. Ну, хтось «Удар», хтось «Батьківщина», хтось «Єдність». Але яка різниця? Якщо питання киян, то яка різниця, з якого ти політичного кольору? Ну, розумієте, да? І тому оце позитивно. Ми розуміємо, це ознака все ж правильного таки, депутата. На вашу думку, 100% тут ви праві абсолютно. Ця тема не буде працювати, тому що 100% в будинку ніколи ти не набереш. Одна людина буде проти, і все, це вже не 100%. Все ж таки, на вашу думку, наскільки має, яка пропорція має бути все ж таки? Контрольний пакет, ну, 50% плюс один. Чи це має бути там дві третини, коли люди... Бо це серйозна штука, це все ж таки житло. Я спілкувався, зустрічався з відповідним профільним заступником міністра Мінрегіонбуд, як ми його називаємо. І на цьому тижні, до речі, черговий там вебінар буде, після того, якого піде вже офіційно Верховну Раду. Угу. Там закладена норма 70%. 70%, яка поки що розглядається як проект. Але зрозуміло, це питання до депутатського корпусу, до моєму розумінні, навіть 70 це завелика, я би його зменшив, але приймають рішення депутатський корпус. Як у нас в цьому випадку, я дивлюсь, ви, ну а я вас знаю не перший рік, ви якби завжди робите те, що розумієте, що робите, не так, аби зробити. Все ж таки питання, хто буде займатися цим проектом з точки зору реалізації, який це буде будівельник, я ж не скажу забудовник, бо забудовник зразу, ніби, знаєте, ви мали поставити плюс, а ви поставили мінус, да? Холмс Ватсон, Ясищик. Тобто хтось має це все реалізовувати. І от де тут буде, да, конкурс це буде, чи тендер, чи що, бо потім, ну, а що я вам розповідаю, я і сам це знаю. Правильна такі позиція. Такі інсинуації, потім такі зловживання відбуваються. Чому, власне, будівельники ви почали називати забудовниками, даючи їм зразу мінус ніби? Прошу, будь ласка, ваша правильна позиція. Тому, от, скажімо, коли ми кажемо про староударницю, ми ізначально закладаємо, це не може бути одна компанія, так, навіть велика. Тому що тоді дійсно тут щось незрозуміло. Десь там починається. Це 100% має бути різні лоти, різні девелоперські будівельні групи. Це не питання Кредісова, як ініціатива. Та ви вже другий говорите. Це питання, ви, якщо цим займаєтесь, то я вас, передача як, бачите, називається, від першої особи. Тобто ви, якщо в матеріалі, не треба постійно говорити, це не питання, не питання. Якщо ви зробите плюс людям, то навіть якщо це і ваше питання, вам тільки отак скажуть потім. 100%. Ну, хіба тому, не так? Тому думаю, що тут, скоріш за все, буде якась формула конкурсів, які, в принципі, на сьогоднішній день міська рада може сама приймати рішення. Можливо, там потрібно якийсь так званий спеціальний формулу інвест-договору, який буде Кабінет міністрів приймати. Але це... Зараз юристи працюють дуже плідно, вони майже постійно, щотижня йдуть робота. Я дуже вірю, що тому що, повторюю ще раз, це потрібно, тому що в місті Києва, повторюю ще раз, більше ніж півмільйона киян живуть в домах, які можна сказати, що на 70% вони знесені. Ви можете собі уявити? Це фактично, ну це одна шоста. Ну, це тільки ж хрущовки. Це ми багато, ми не беремо царської Росії, ну, ми не беремо ще ті раніше. Тоді там буде ще й під мільйон.
вибачайте. Це одна третина виходить. Ну, це багато, це край багато. Це ж комунікації, які там, вони ж ніякі. Так. Ви правильно сказали, ви акцент зробили абсолютно справедливо. Ви на безпеці зробили акцент, бо потім і починається. Безпеці, там десь прорвало, життя там людей, десь життя щось... людей. Тобто він каже, я не хочу виселятися, але завтра завалиться будинок. І питання тоді вже не до нього, а, скажімо, добре, давайте змоделюємо. Давайте. Просто я трошки ж орієнтуюсь в цьому питанні. Кажи. Дивіться, десь поруч буде щось побудовано нове. Очевидно, воно буде краще. Ну, як, навіть якщо його там, як не знаю, як побудують, воно все одно буде новітніше, сучасніше, ніж те, що є. На місці цьому, цієї хрущівки, її валити, її реновацію, реконструкцію, що з нею робити? І валити, розвалювати. Законодавець визначає, що це так зване стартові будинки. От скажімо, зараз на Україні аж два будинка стартово побудовані. Це прямо напротив Дарницького ЖД вокзалу, так. Називається Метрополія Дарниця. Так. Там 410 квартир. Є такі, так. А поруч стоять старі будинки, так. Які 1946-48. Так вони поки стоять. Да. А що з ними робити? Так от, якщо закон буде прийнятий, і якась кількість відселяється сюди, от тоді цей будинок можна його повністю зносити і будувати сучасно. Тобто нічого нове. З нього все одно вже не буде, так. Ні реконструкції, ні реновації. Один формат. Другий формат існує. Детальний план території, як правило, показує велика кількість ділянок, які теоретично теж може робити. І в чому специфіка детальних планів території? Це ж не тільки під забудовника робиться. Обов'язково маєш показати сквер. Дякую за відвертість. Це не тільки від забудовника робиться. Так? Yeah, сквер. Просто такі речі, вони подекуди з голосу, як пропонуються на сесіях. Потім... Ми з вами в прямому ефірі. Наш так, так, в прямому. Так я ж відповідаю за свої слова. От, ще, і ви так само. Да. Підпис стоїть трьох. Перше підписується. Це департамент архітектури міськради. Ну, це так. Друге, це державний проєктний інститут. Державний. І тільки третій, це інвестор, який дає гроші на оці розробки, які існують. А чому перші два, це державний установ? Вони показують, де сквери, де школи, де дитячі садочки, де парковки. Угу. Тобто вони думають не тільки з точки зору, щоб хтось багато це, якщо побудував. Так буде думати, пане В'ячеславе. Ну, ви знаєте, є. Нічого такого не будується. Ні школі, ні шкіл, ні скверів, ні садочків, ні парковок. Дивіться, я ж народився в до Києві. До речі, парковки ні, парковки, парковки будуються. А ви, до речі, в Києві народилися? Ні, в області. Тут а я в Києві. Так, от, і не тільки я, бабушки, дядушки, прабабушки, дядушки. Пане В'ячеславе, тут така штука, знаєте, воно важливо, де ти народився, але я стільки тут уже живу і стільки зробив, в принципі, як мені видається, і не лише мені, для ситуації. Що місто, мені так видається, вже мене прийняло, розумієте? Я, пане Сергій, от в чому штука, пане Сергій, я не кічуся тим, я навпаки, я просто кажу про таким чином. Я виглядаю молодим, тому що в мене мала дитина, там 11 місяців, але я не такий вже молодий. Тобто, так от на моїх очах Київ змінюється. Ну, погодьтесь, він стає краще, відверто. Це ми з вами звикли, що оп, такі гарні, симпатичні будинки, красиві. Ох, я посперечався б зараз з вами. А? Ну, подивіться, ну, а в центр Києва, подивіться, наші красиві такі місця, де ти можеш фоткатися, дівчата ходять, роблять для Інстаграм і такі інші. Скло тільки ніяк не витримає вже в п'яте, розумієте? Ну, послухайте, критикувати можна що завгодно. Так, почекайте, я ж правду кажу, я ж не критикую. Я не захищаю. Там офігенно на тому мості. Дивіться. Там 8 тисяч щодня в вихідні людей одночасно може перебувати. 8 тисяч до 15, каже влада, але скло ж п'яте просто міняють. Дивіться, ну це хіба це неправда? Відверто, мені подобається анекдот. Ну, правда ж, да? Анекдот такий, що давайте анекдот. Коли тобі дають каву в літаку, ага. Всі кажуть, розлилася, погана, недостатньо цукру. От коли тобі не дають, вибачайте за таке не телевізійне там. Тобто я до чого? За коли чи, щось я, робиться, завжди хтось буде критикувати. Числа, а от коли не робиться, тоді чого його критикувати? Я розумію, тому... але скло в п'яте тріщить. І це правда. З іншого боку, давайте, ми ж тут відверто говоримо. Наді мною ж тут немає оцих всіх речей. Немає якого туди і на автомобілях заїздити, і на мотоциклах. Є ж такі герої. А може і від цього проблема, я ж не знаю. Люди мають туди ходити велосипеди, єдине що, і пішки. А ми ж бачили, да, то автівка якась заїхала, то хтось на мотоциклі. Я розумію, це круто там, да? Але ж це неправильно. От від цього теж може бути проблема. Ми ж об'єктивно на речі дивимося. Абсолютно. Я не апологет, не захисник будь-якої політичної там сили. Я на сьогоднішній день намагаюся бути максимально острим. Чому? Тому що економіка, вона має бути толерантна з людьми, які приймають рішення. А журналістика – ні. Тому я собі можу дозволити більше, ніж ви. Вам краще критикувати, ні, мені не тоді краще. Рейтинг краще. Почекайте.
Тріщить скло в п'ятий, міняють. Тріщить, да? Ну. Подільсько-Воскресенський перехід колись буде добудований? Бог його знає, да? Шулявський шляхопровід. Ну що ж ми самим? Де каштани на Хрещатику? Ну от закиньте мені, що я зараз якусь політику вмикаю. Да я правду кажу, розумієте? Правильно. Ні, каштани якісь там десь є. Але давайте пригадаємо, скільки їх було і скільки їх зараз є. І я розумію. Далі? Ні, почекайте. Я розумію. Що далі? Каштани? Сидіть, говорить, каштани – це каштани. Тепер далі. Я не сказав. Ви чули від мене все погано? Ні, ні. Далі, дивіться. От я розумію, фонтани світломузичні – це мега-супер, да? Але центр міста не може бути отака от. Там має бути от як цей стіл. Тобто фонтани – класно. Але коли не можна пройти, то яма, то канава, отак от ноги заплітаються. Центр міста не може бути таким. Це правда, правда. Дивіться. Скажіть, що я тут політичного зараз закину? Ні, нічого. Ви кажете абсолютно правильні речі. Більше того, я вважаю, що це абсолютно право не тільки вас, як журналіста, відомого і серйозного впливового. Будь-якого людини, кияни, вони мають критикувати. Ми навіщо ми обираємо когось там мером чи депутатом? Для того, щоб потім їх абсолютно. Це наші слуги. Вони мають працювати. Вони мають детальні плани території. Давайте далі я пройду. Дивіться, дуже мало часу. Детальні плани території. Це класна штука, але ж генеральний план, як на вашу думку, якби оце все прописував, це було б краще. Ми тут просто з першим гостем про стратегію говорили. Я не знаю, що це за стратегія на 3 роки? Я не знаю, чому по якійсь причині не прийнято рішення про генеральний план. Влада каже карантин. Не могли громадські обговорення провести. Представники влади перепитайте. Я можу казати, як доктор економічної науки, як людина, яка зв'язана з там девелопом, оце я можу вам розказати. А про цю давайте ви перепитаєте. Добре, хвилина до закінчення. Люди ваші однодумці, ваші колеги, якщо хочете, оце якщо почнуть цей процес, якщо законопроект буде відповідний, це буде плюс. Це не просто буде плюс, це буде фантастичний плюс. Повторю ще раз, нам цікаво було, що в перших стартових будинках 80%, вдумайтесь, покупців – це ті, які живуть на Старій Дарниці, тому що вони там звикли, вони хочуть там жити. А тільки на Старій Дарниці ми показуємо, що це приблизно 10 тисяч нових мешканців може жити. Це тільки окремий район, а таких районів і Солом'янка, і Нівки, і Шевченко. Тобто це те, що конче необхідно в принципі державі, не тільки місто Києва. Парламенту так трошки воно там так, ви там самі руку на пульсі триматимете. Якщо на рівні Київської міської ради десь почнуться якісь інсинуації, да, хтось буде там своє, а хтось не своє, ви там мені якось зателефонуєте, розкажете, я їх героями зроблю на пів Києва більше і всю того. Україну. Чому? Тому що я вважаю, що це дуже корисна штука. Люди мають жити в нормальних умовах, супер. Бо це столиця європейської держави, якщо хтось забув. Я правильно розмірковую? То відходимо. І можна за своєї сторони, от коли будуть ці обговорення, ми обов'язково будемо вас запрошувати. Абсолютно. Все ж таки ви відомі, серйозні. І не тільки вас, і інші засоби масової інформації. Ми вважаємо, що населення, кияни і взагалі люди в Україні мають знати, що відбувається. Це правильно. І тому будемо дивитися, як це буде до цього ставитися. Це ода журналістам, це позитивна ситуація. І будемо дивитися. Тільки єдине, що ну це порада просто. Я просто знаю, наскільки ці громадські деякі обговорення проходять. Треба, не знаю, на якому це рівні, як це все зробити. Є ж медіа, да, муніципальні. Я думаю, там з бюджету ж, до речі, фінансуються. З бюджету ж, да? Муніципальні засоби масової інформації. По-різному. Десь з бюджету, десь ні. Ну, по-різному. Десь ще й ні. Ну, да. Ну, скажімо, детальні плани території, як правило, є третя сторона, яка популяризацію платить. Треба проводити, таких от, як ви, запрошувати, і щоб люди просто розповідали, дивіться, це так буде, це так буде, це так буде, це так. Тому що люди, які будуть це чути, вони мають бути переконані, що потім, після того, як їм проведуть оце, як кажуть, точку зору, да, оцей волевиявлення вони висловлять, і щось буде поруч побудовано, що їх просто не кинуть. Оце найголовніше. Сьогодні. Наші люди не вірять. Мало кому вірять. Але з іншої сторони, давайте казати відверто, в порівнянні з нашим північним сусідом, у нас, за рахунок, перш за все, журналістики, у нас люди кажуть те, що є. У нас сьогодні сховати щось майже неможливо. Засоби масової інформації, інтернет, миттєво показують абсолютно все. Ти не можеш не сховати. Не приховаєш, так. Абсолютно. І це правильно. Це вплив. Тоді той, хто вирішує питання, він має розуміти, у нього немає секрету. Я тобі не скажу. Ні, ти скажеш. Більше того, ти формально скажеш, чому ти це робиш. На закінчення, резюмуючи, київський міський голова, з яким ви зустрічалися, спілкувалися, готовий перед центральною владою відстоювати оці от інтереси? Ну, бо йому доведеться йти до прем'єра. А я не знаю навіть, як у них цей синергія ця буде відбуватися, з огляду на те, що якщо ви впоратися не можете, так давайте ми можемо змінити вас з посади, скинути.
Голови Київської міської державної адміністрації. До речі, якщо буде двоє різних людини, одна буде київським міським головою, а інша людина буде головою КМДА, це буде колапс чи якось воно буде діяти? Як думаєте? Це політика. Ви так багато знаєте, так от мало хочете на ці теми говорити. Ну, пане це специфіка, перед вами очевидно. В'ячеслав Кредісов, не Віталій Кличко. Тобто ви його запросіть і перепитайте у нього. Я єдине, що сказати, що те, що ми пропонуємо, це точно потрібно не тільки київській владі, центральній владі, взагалі будь-якому на містах. І тому, якщо ти впевнений в своїй чистоті, я нещодавно дивився фільм там, гарні думки, гарні слова, гарні поступки. От якщо ти робиш так, все буде добре. Якщо йде отак, от по такій так, градації, так, скажімо так. Так, думки, слова, поступки, пане Вячеславе, дії. Запросити я краще вас зможу, бо легше вас запросити до себе на ефір, ніж Віталія Кличка. Вірніше, запросити то я можу, але я ж завжди результат маю передбачати. А результат я хочу мати позитивний, як, власне, і ви в своїй роботі. Mm-hmm. Тому я бажаю вам успіху. Я вам дякую. Деталі завжди готові з вами обговорювати. Дякую. Де, в кого, яка позиція, хто стоїть на заваді, це ми будемо, героями робити. Запрошувати. Всіх, ну, героями мається на увазі, ви розумієте. Тому що це для людей потрібно, це дякую. Корисно. І ви прекрасну річ зробите, якщо це зробите. Бо люди мають жити в європейській столиці в людських нормальних умовах. Я правий? Вірю абсолютно. І думаю, що разом ми зможемо зробити дуже багато чого. Безперечно, як кажуть. Я щиро дякую вам за участь в нашій передачі. Нагадаю, принагідно нашим глядачам, В'ячеслав Кредісов, доктор економічних наук, заслужений економіст України, був нашим гостем. Шановні друзі, це була програма «Від першої особи». Для вас, як і завжди, з задоволенням працював ведучий Сергій Дойко. Понеділок, середа, п'ятниця. Ми у живому ефірі. Будьте з нами, вайбер є, телефони є. Ми тут абсолютно не відкриті, тож будьте з нами, як завжди, динамічно, цікаво, і гості в нас класні. Будьте з телеканалом Еко ТВ, з передачою «Від першої особи». Все буде Україна.